Персик як спостерігає, виліз на стіл, спостерігає. Говорить, що це мамка там робить? Мамка в нас капусту квасить, вимішує з морквою. Зараз будемо квасити. А персику ж любопитно, що це відбувається, да? Процес сам. Щось стукає, грюкає, капуста мішається. Все як положено. Капусту будеш? Персик каже, я вам що, козьол? Капуста їсти. Я не козьол, я того не їм. Ну все одно дивиться, як дивиться. Спостерігає, як за процесом. Да, Персюнь? Будеш капусту потім квашену їсти? Чи не будеш? Прибіг, напевно, це звуки, що рипить капуста, скрипить, його привабило, він пригнався. А так же ж не видно, що відбувається, на стіл випригнув. І сидить на столі і спостерігає за процесом. Що, зручно вмощуєшся? Да. Не зводить очей з процесу вимішування капусти. Ну що, персик, зараз будемо вже її розкладати по чомусь. Говорить, хто любить капусту, ставте лайк. Тоже. Да, хто не любить, теж. Як любопитно йому стало. Рідко, що його так приваблює, щоб прибігти, подивитися. Да? Це прям сидить, очей не смутить. Давай, вітання передавай. Вітаннячко передавай. Передає вітання, все, відвернувся, це я йому заважаю, просто перед капустою став.